9 липня у місті Рахів відбувся семінар навчання на тему земельних відносин та землевпорядкування у зв'язку зі змінами у земельному законодавстві. Визначили перелік статей Земельного кодексу України, до яких законами внесено зміни у 2021 році. Минулого місяця ми мали також подібний семінар, однак він був на тему «Прозоро про державні закупівлі». І в минулому місяці, і в цьому місяці цей семінар проводиться за сприяння народного депутата України Петьовки Василя Васильовича, за що ми, всі учасники цього семінару, йому дуже вдячні. Запрошені спікери – Пересоляк Владислав та Марюхнич Тетяна – розповіли про вплив нового землевпорядного процесу планування на землеустрій, а також зробили характеристику законодавства у частині ринку землі та органів місцевого самоврядування. На даний час землями в межах територіальної громади розпоряджають тільки в населених пунктах. Зараз і за межами. Але весь комплекс питань знає стільки, що дуже велика кількість законодавства це поміняє. Міняється велика кількість в системі землеустрою, земельних кадастру. І оці питання ми постараємося сьогодні висвітлити нашим слухачам, доповнити їх і постаратися звести до такого зжатого відповідь і питань, щоб можна було зрозуміти, що вони дають свої наслідки. Учасники активно брали участь в обговореннях та спільно шукали відповіді на питання, що хвилюють ціле суспільство. Ділилися також своїми очікуваннями від оновленого законодавства. Очікування, що ці зміни будуть відбуватися не лише на папері, а і в реальному житті. На території Рахівського району або Рахівської територіальної громади, в якій я зараз працюю, сільськогосподарських земель, продаж яких мав би бути передбачений відповідним законом, який був недавно прийнятий. Проаналізували нормативно-правові акти, які реалізовують право на землю або встановлюють певні обмеження. Зачепили й питання передачі землі за межами населених пунктів та проблеми у плані межових спорів між територіальними громадами. Семінар насамперед це є дуже добре, це дуже іменно корисно для нашої роботи, тому що ми завжди стикаємося із різними проблемами по прибережній захисній смузі, по корисних копалинах і межі і за межами населених пунктів. За це навчання дуже велика подяка Василю Васильовичу Петьовці, те, що він нам організував, тому що він нам допомагає в вирішенні проблем із населенням, які в нас стаються в населених пунктах. Тобто велика подяка. Я думаю, що дуже багато хто сьогодні, ми, звичайно, є запитання, є дискусії. Це є дуже добре, бо це вже йде робота. Робота, а якщо зараз ми ведемо дискусії, тобто ми будемо готові, підковані надалі на будь-які моменти, на будь-які проблеми і завжди вийдемо на правильний шлях, на правильний закон. Мудрий поступок. На заході були присутні начальники та спеціалісти земельних відділів територіальних громад, а також начальники відділів архітектури та містобудування. Сьогодні було отримано багато відповідей у нашій практичній роботі щодо землеупорядкування, щодо містобудівної документації. Обговорювали нормативно-правове регулювання, вдосконалення системи управління та дерегуляції земельних відносин. На мою думку, це дуже актуально і це такі семінари треба робити якнайчастіше, тому що є багато різних питань, яких не вирішених, є люди, які знають і приходять, і розказують, це дуже класно і чудово.